Відомі на весь світ льодяники Чупа-Чупс з'явилися на світ у 1958 році. Їх батько Енрік Бернат володів кондитерським виробництвом у Барселоні. У ті часи успішному кондитерові приходить у голову думка вивчити смаки покупців, і він створює солодощі спеціально для дітей. Ідея була проста та геніальна. Потрібно насадити льодяник на невелику виделочку, за яку би бралося маля, щоб не забруднити одяг і руки. Пізніше виделочка змінилася на дерев'яну паличку, а ще пізніше на пластикову. Сам Сальвадор Далі розробив дизайн марки, котрий сьогодні знаходиться на усіх обгортках Чупа-Чупс. У 2003 році прибуток компанії склав більше півмільярда євро.